Здравствуйте, мої маленькі і дорослі радіослухачі Українського радіо Рівне. Радий вас вітати. Ми сьогодні поговоримо про допитливість і цікавість, і про те, який є світ поза нашою домівкою, поза нашим селом, селищем, містечком, містом, мегаполісом. А можливо, ми задумаємось над тим, яким є світ поза нашою планетою. Марія Манеро. Кажан і сніг. Кажан Арі жив у темній печері, куди ніколи не потрапляло світло. Кажан дуже полюбляв свою вологу і темну домівку. Арі висів униз головою, як роблять усі кажани, і почувався щасливим. Але для будь-кого настає мить, коли виникає запитання: а що там, за межами звичного світу? І такий день настав для Арі. «Що знаходиться поза моєю печерою?» – зацікавився кажан. І боязко полетів до виходу. Він побачив, що крізь маленький круглий отвір у кінці довгого коридору пробивається світло. Арі це здалося трішки небезпечним, але цікавість виявилася сильнішою. Отже, кажан вилетів назовні. Спочатку він був повністю засліплений. «Ау!» – гукнув Арі. На відміну від темної печери, усе навкруги було абсолютно білим, адже тієї ночі в лісі йшов сніг, і все було вкрите білою сніжною ковдрою. Але ж Арі про це не знав. Він подумав, що світ поза печерою завжди був білим і блискучим. У кажана заболіли очі. Він злякався і швиденько повернувся до своєї теплої і безпечної печери. Тож Арі так ніколи й не дізнався, що дерева мають зелений колір, а небо – блакитний. Світ поза печерою назавжди залишився для нього сліпучо білим. Напевне, можна лише поспівчувати Арі. Адже світ направду такий прекрасний і такий різноманітний. Комусь хочеться, щоб світ був постійний, однаковий, щоб постійно було тепло або постійно було сніжно. Вся краса світу якраз в тому, що він змінюється. І ми змінюємось разом із ним. Ось, наприклад, нині вечір. Скоро буде ніч, а потім ранок і новий прекрасний, чудовий, неймовірний день. Я бажаю вам цілющого сну. Відпочивайте, набирайтеся сил, щоб досліджувати взавтра цей прекрасний світ.